Вітаю вас! Підсумки на телеканалі «Пирятин». У студії для вас працюю я, Владислав Савков. І ми розпочинаємо. У Пирятині розробляють кодекс етики для депутатів. В області перерахували плату за споживчу теплову енергію та комунальні послуги. В облдержадміністрації обговорили новації в шкільній освіті. Відбувся концерт пам'яті Кузьми Скрябіна. У Пирятині розпочалася робота щодо розроблення та впровадження кодексу етики для депутатів Пирятинської міської ради. Передумовою цьому стала перемога нашої проєктної пропозиції «Успішний розвиток Пирятинської міської ОТГ» шляхом впровадження принципів гуманізму і народовладдя, демократизму і соціальної справедливості, законності та верховенства права, забезпечення прозорості та гласності у роботі органів місцевого самоврядування в конкурсі з підтримки місцевих ініціатив з впровадження етичних, інноваційних та інклюзивних політик та врядування на місцевому рівні в Україні, який проводиться Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи. Над реалізацією проєкту працюватиме робоча група, до складу якої увійшли фахівці та депутати міської ради, представник засобів масової інформації. 4 лютого відбулася робоча зустріч з експертами Офісу Ради Європи Джефом Ловітом та Тетяною Василевською. Експертами надано рекомендації щодо інструментів і механізмів, які можна застосовувати під час роботи над проєктом, напрацьовано план-графік його реалізації. Розробка кодексу сприятиме підвищенню рівня довіри жителів Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади до органів місцевого самоврядування, співпраці депутатського корпусу та виконкому міської ради, забезпеченню відкритості, прозорості та доступності діяльності депутатів міської ради. Завершилася зустріч відвідуванням Пирятинського ЦНАПу та спільною світлиною, повідомляє сайт Пирятинської міської ради. В області перерахували плату за споживчу теплову енергію та комунальні послуги у зв'язку зі зниженням вартості газу 5 підприємств із 8. Про нарахування теплопостачальними підприємствами області плати за теплову енергію, послуги з централізованого опалення, постачання гарячої води для споживачів у зв'язку зі зміною ціни природного газу проінформував на апаратній нараді в облдержадміністрації заступник директора департаменту будівництва, містобудування і архітектури та житлово-комунального господарства облдержадміністрації Едуард Древа. Розповів, що на Полтавщині такі послуги здійснюють 8 підприємств. Із них 3 перебувають у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, 4 у комунальній власності територіальних громад населених пунктів, 1 у приватній власності. За грудень 2019 року перерахунок плати за споживчу теплову енергію та комунальні послуги відповідно до постанови уряду у зв'язку зі зниженням вартості природного газу здійснили 5 підприємств із 8 на загальну суму майже 41 мільйон гривень. Охоплено 101,3 тисячі квартир із загальної кількості 214,1 тисячі. Середня сума знижки в платіжці за грудень 2019 року на однокімнатну квартиру 170-190 гривень, на двокімнатну 250-290 гривень, на трьохкімнатну 360-410 гривень, проінформував Едуард Древа. Не перерахували плату відповідно до постанови Кабміну Теплоенерго, місто Горішні Плавні та житлово-комунальний комбінат село Розсошенці Полтавського району. Ці підприємства ще на початку опалювального сезону з урахуванням ціни газу переглянули свої тарифи та зменшили їх відповідно на 14,4% та 6,6%. Едуард Древа нагадав, що Полтава Теплоенерго – ліцензіат Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Підприємство працює за тарифами на теплову енергію, які встановлює вказаний регулятор. Оскільки вартість природного газу в період із травня по листопад 2019 року була нижчою від закладеної в чинних тарифах на теплову енергію, Полтава Теплоенерго додатково звернулось до НКРЕКП та надало необхідні розрахунки, в яких враховане зниження ціни природного газу не лише за грудень 2019 року, а за весь період зміни цінових показників газу з травня по грудень 2019 року включно. Ми підготували лист, щоб НКРЕКП за спрощеною процедурою остаточно прийняла рішення, додав Едуард Древа. Він проінформував, що за попередніми розрахунками в січні 2020 року перерахунок може бути зроблений 6
двома підприємствами для 122 і 1 тисячі квартир на загальну суму близько 40,5 мільйонів гривень. Середня сума знижки в платіжці за січень 2020 року становитиме від 10% до 18%. Зокрема, числі на однокімнатну квартиру 190 гривень, на двокімнатну 145-270 гривень, на трьохкімнатну 215-400 гривень. Відповідно до отриманих додаткових угод до договорів, на постачання природного газу для вироблення теплової енергії вартість природного газу в січні 2020 року становила 5580 гривень за 100 квадратних метрів разом із податками. На Полтавщині 11 професійно-технічних закладів об'єднають у 5, а Кременчуцький навчальний центр номер 69 ліквідують. На апаратній нараді в облдержадміністрації розглянули питання модернізації професійно-технічної освіти в області. Директор департаменту освіти і науки ОДА Олена Харченко розповіла про план розвитку мережі цих закладів і стратегію створення нового освітнього простору професійної освіти на 2017-2020 роки, яка схвалена регіональною радою стейкхолдерів. Освітня мережа Полтавської області вже значно змінилася. Починаючи з 2017 року, 42 заклади професійної освіти оптимізовані в 36. Це дало економію 2235 тисяч гривень на рік. Нині у системі ПТО області нараховується 11 ліцеїв, 5 вищих професійних училищ, 4 центри професійно-технічної освіти, 12 ПТУ, 4 навчальних центри при установах виконання покарань. З обласного бюджету фінансується 23, з державного – 4, із бюджету Полтави – 9. За словами Олени Харченко, у межах реорганізації закладів у Кременчуці створено регіональний центр професійно-технічної освіти номер 1 шляхом об'єднання двох ліцеїв та ПТУ. У Горішніх Плавнях – вище професійне гірнично-будівельне училище на базі гірничного училища та будівельного ліцею, а також у Зінькові з'явився регіональний центр професійно-технічної освіти. У 2019 році до міжрегіонального центру професійної підготовки, звільнених у запас військовослужбовців міста Хорол, приєднано професійно-технічне училище номер 53 село Войниха Лубенського району. На 2020 рік теж заплановано реорганізацію ряду закладів професійної освіти. У Решетилівці створять центр професійної освіти імені Боровенського міста Решетилівка. Шляхом об'єднання ДНЗ Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Боровенського з професійно-технічним училищем номер 49 село Красногорівка Великобагачанського району. У Гадячі створять ДНЗ Гадяцьке вище професійне аграрне училище, об'єднавши Гадяцьке вище професійне аграрне училище з ПТУ номер 27 міста Лохвиця та номер 32. У Карлівці з'явиться вище професійне училище на базі ПТУ номер 50 та Чутівського професійно-технічного училища номер 55. Про реорганізацію вищеперелічених закладів уже є накази МОН, тому процес розпочався. До уваги одержувачів житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. За інформацією Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, з 1 січня 2020 року рішенням Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг затверджено окремий тариф на послугу з розподілу природного газу. У зв'язку з цим у лютому одержувачі пільг і субсидій отримують від газорозподільних організацій нові платіжки із значенням вартості вказаної послуги. Оскільки відповідне рішення НКРЕКП набрало чинності лише з початку поточного року, нарахування субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг за січень 2020 року проведено без врахування нової послуги. У лютому поточного року управлінням соцзахисту населення буде проведено перерахунок розмірів призначених субсидій та пільг з урахуванням послуги з розподілу природного газу в межах соціальних норм за 2 місяці – січень та лютий 2020 року. Звертаємо увагу, що весь комплекс робіт по перерахунку розміру субсидій та пільг з урахуванням послуги з розподілу природного газу по кожному одержувачу соціальних гарантій буде проведено управліннями соцзахисту без звернення громадян. Жителі 7 районів області обговорюють формування територій громад Полтавщини.
Нараду проводить голова Полтавської ОДА Олег Синігубов. У ній беруть участь його перший заступник Дмитро Лунін та ТВО директора Департаменту економічного розвитку, торгівлі та залучення інвестицій облдержадміністрації Олена Онупко. Також на комісію запросили голів уже створених громад, представників райдержадміністрації, голів сільських рад, депутатів Полтавської обласної ради, представників Асоціації об'єднаних територіальних громад та Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України, народних депутатів та їхніх помічників. Першими розглянули питання створення двох ОТГ у Пирятинському районі чи укрупнення однієї Пирятинської міської ради. Від Мінрегіону надійшли пропозиції створити в цьому районі Березоворуцьку та Пирятинську ОТГ, бо досі, крім Пирятинської громади, інші сільські ради так і не об'єдналися, розповіла Олена Онупко. За новими критеріями спроможності від 24 січня обидві громади матимуть високий рівень спроможності, але є деяка проблематика стосовно позиції, висловленої на засіданні Мінрегіону 27 січня народним депутатом Максимом Березіним щодо формування однієї громади в межах району. Думки присутніх кардинально відрізнилися. Представники Пирятина і Березової Рудки виступають за дві громади в районі. Жителі інших сільських рад хочуть приєднатися до Пирятинської міської ОТГ. Мовляв, у Березовій Рудці погана інфраструктура. У будь-якому форматі вам доведеться співіснувати і разом робити все для розвитку. Треба знайти таку оптимальну конфігурацію ОТГ, щоб якнайбільше коштів отримав район, щоб інтереси людей були враховані та необхідні умови були створені. Якби раніше всі сільські ради об'єдналися, уже був би результат, резюмував Олег Синігубов. Ми всіх почули, врахуємо конструктивні думки і будемо подавати рішення на Мінрегіон. На апаратній нараді в облдержадміністрації обговорили новації в шкільній освіті, які настануть після прийняття нового закону України про повну загальну середню освіту. Директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олена Харченко розповіла про зміни для вчителів та учнів, а також про розвиток закладів середньої освіти загалом. Новації для учнів, гарантії рівневого доступу до освіти, побудова індивідуальної освітньої траєкторії, додаткові індивідуальні та або групові консультації для учнів, право на справедливе оцінювання та вимоги до доброчесності, вибір предметів учнями, три адаптаційні цикли навчання, більше прав для учнівського самоврядування, реалізація права кожної української дитини на оволодіння державною мовою, діти на тривалому стаціонарному лікуванні отримують право здобувати освіту в медзакладах. Новації для вчителів. Впроваджуватиметься реальна педагогічна автономія вчителя у створенні програм, розробці власної системи оцінювання та заохочення учня, підвищенні кваліфікації за власним вибором. Буде більше можливостей для зростання зарплати вчителя та педагогічної майстерності. Доплати для вчителів становитимуть від 10 до 20% від зарплати за завідування ресурсними кімнатами, кабінетами інформатики та спортивними залами. Запрацює педагогічна інтернатура для молодого вчителя. Новації для батьків. Безпечне середовище для дітей. Батьки дітей з особливими потребами можуть супроводжувати сина чи дочку під час навчання. Новації для освітніх управлінців. Фінансова автономія кожного закладу. Більше можливостей для підсилення шкіл педагогами. Нові підходи до призначення директорів шкіл. Контрактна основа для педагогів пенсійного віку. Закон відкриває можливість стати вчителем людині з будь-якою, а не лише педагогічною вищою освітою. Переведення вчителів-пенсіонерів на строкові контракти має відбутись до 1 липня 2020 року. Із 560 директорів закладів загальної середньої освіти Полтавщини – 127 пенсійного віку. Днями у місті Гребінка святкували 208-му річницю з дня народження відомого байкаря, поета, прозаїка та громадського діяча Євгена Гребінки. 2 лютого в місті, названому ім'ям відомого земляка, за традицією відбулося обласне літературно-музичне свято «Гребінщина світлиця». В програмі – заходи з нагоди вшанування пам'яті видатного митця. Покладання квітів до могили Євгена Гребінки в селі Мар'янівка та до пам'ятника в місті Гребінка. Виставка майстрів декоративно-прикладного мистецтва Гребінківської ОТГ. Захід проводиться за підтримки Гребінківської міської ради. Повністю фінансування, все тільки з бюджету об'єднаної територіальної громади. За театр ми ще не проплатили, після завершення вистави ми їм проплатимо 15 тисяч гривень, але для мешканців міста це все буде безкоштовно. Літературно-музичне вітальне повернення романсу «Очі чорні» на батьківщину. Очі чорні, очі страсні, очі чужі, і прекрасні.
нагородження переможців регіонального літературного конкурсу читців творів Євгена Гребінки, який відбувся 25 січня 2020 року на сцені Гребінківського міського будинку культури. Завдяки підтримці міського голови Віталія Колісніченка та депутатів міської ради було прийнято рішення щодо виділення грошових винагород. Перше місце – 1000 гривень, друге місце – 800 гривень, третє місце – 500 гривень, гран-прі – 1500 гривень. Серед переможців у віковій категорії 7-10 років перше місце здобула Дар'я Пріма, опорний заклад Гребінківський ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4. Друге місце – Ангеліна Симоненко, філія Гребінківська ЗОШ перших-других ступенів номер 2. Третє місце – Олександра Перепелиця, Гребінківська гімназія. У віковій категорії 11-14 років відзначились перше місце – Богдан Купрій, опорний заклад Гребінківський ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4. Друге місце – Анастасія Кейбал, філія Гребінківська ЗОШ перших-других ступенів номер 1. Третє місце – Жасмін Левченко, Тарасівська ЗОШ перших-третіх ступенів. Найкращими у віковій категорії 15-17 років були перше місце – Марта Пиш, Тарасівська ЗОШ перших-третіх ступенів. Друге місце – Єлизавета Познякова, Короваївська ЗОШ перших-третіх ступенів. Третє місце – Ангеліна Лисенко, Короваївська ЗОШ перших-третіх ступенів. Гран-прі – Науменко Маргарита, Гребінківська гімназія. У віковій категорії від 18 років перше місце здобула Анастасія Іванченко, село Тарасівка. Друге місце – Тетяна Ігнатович, Мар'янівський СБК. Третє місце – Наталія Даценко, Почаївський СБК. Також присутні переглянули виставу «Лісова пісня» Полтавського обласного музично-драматичного театру імені Миколи Васильовича Гоголя. На виконання державної програми підвищення безпеки дорожнього руху на території України до 19-ї ДПРЧ на озброєння та експлуатацію було передано спеціальний аварійно-рятувальний транспортний засіб легкого типу «Сарм-Л» на базі автомобіля «Форд Рейнджер». Про це – далі. Автомобіль призначений для доставки особового складу та аварійно-рятувального обладнання до місця надзвичайної події чи ситуації. Транспортний засіб перевозить 4 рятувальників – водія і 3 чоловіка особового складу. На виконання державної програми підвищення безпеки дорожнього руху на території України в період до 2020 року нам 19 державній пожежній рятувальній частині на озброєння та експлуатацію було передано спеціальний аварійно-рятувальну машину легкого типу «Сарм-Л» на базі автомобіля «Форд Рейнджер». Даний автомобіль є підвищеної прохідності. Він призначений для доставки особового складу та аварійно-рятувального обладнання до місця надзвичайної події чи ситуації. Автомобіль забезпечений гідравлічним аварійно-рятувальним інструментом. Туди входить розжим, ножиці, а також двома домкратами. Один з яких на гідравлічному приводі, а інший на електричному. У новенькому авто є бензорізак, який призначений для розрізання металу алюмінієвих ролетів товщиною до 8 мм. Також автомобіль оснащений інструментом, який включає в себе дві подушки і може підняти вагу до 8 тонн. Також транспортний засіб оснащений системами освітлення та навігації. Автомобіль працює на дизельному пальному. Авто може пересуватись в будь-яку пору року. Проєкт утеплення приміщення Лубенського дитячого соціально-реабілітаційного центру «Надія» став одним із 6 переможців конкурсу грантів у рамках програми «Кусаноне» від уряду Японії. Голова Полтавської обласної благодійної організації «Спілка самаритян» В'ячеслав Білов та директор ДЦ «Надія» Лідія Білова були запрошені до Києва за участь надзвичайного та повноважного посла Японії в Україні Кураї Такаші. Відбулася урочиста церемонія підписання грантових угод із благодійними та громадськими організаціями. Дана програма має на меті розвиток мирного суспільства, де жодна особа не залишена поза увагою. Ці гранти є частиною офіційної допомоги розвитку Японії в Україні. Спочатку встановлення дипломатичних відносин, Японія надала Україні допомогу на загальну суму 3,1 мільярда доларів США. Грант покриває менше 80% коштів, необхідних для реалізації проєкту утеплення Лубенської Лубенського дитячого соціально-реабілітаційного центру «Надія». У ньому проживають та проходять соціальну реабілітацію діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні та діти, сім'ї яких потрапили в складні життєві обставини. 2 лютого у кіноконцертному залі «Дружба» відбувся концерт пам'яті Кузьми Скрябіна. Підготували його музиканти Гадяча, гурти виконували пісні з Кузьми, а також свої твори. Тривав концерт близько 2,5 годин. З цього приводу провели і виставку фоторобіт. Деталі у сюжеті.
витягували себе в каптюрці фізрука. Ті, хто в якийсь момент зрозуміли, що нас кинули. Ті, хто відчував, що в житті люди – кораблі. І ті, хто посміхається, дивлячись на фото мам, гортаючи старі фотографії. Рік виношувалася ця ідея, просто що ми всі любимо творчість Кузьми, і сам Кузьма взагалі така людина була, особистість така була знакова і для України, для її історії, що просто неможливо було не згадати його, взагалі-то на п'яту річницю його загибелі такої трагічної. Ми не хочемо забувати ні його, ні його творчість, ні. Взагалі його як людину, як шоумена, як патріота, який болів за свою країну, за Україну, за нашу. Наші чотири місцеві гурти «Теорія інших», «Чакра», «Халабуда», ну і, звісно, ми гурт «Край». Ми як організатори. Гурт не формат, гурт з Карловки, а дуже класний гурт, дуже драйвовий. Вони переможці фестивалю «Полтавський прорив». Близько двох тижнів назад при організації концерту пам'яті Кузьми оргкомітетом було запропоновано просто провести виставку так, як ожидається публіка. Враховуючи, що є необхідність популяризації художньої фотографії на рівні району і міста, виникла така ідея зібрати всіх друзів-фотохудожників. Була встановлена програма, кількість робіт не обмежувалась, тема також не обмежувалася. Всі бистренько надрукували, розвісили і подали для глядача. Всього у нас 43 роботи. В першому етапі ми виставляємося авторами є Микола Тарянник, Вікторія Здойма, Сергій Головатий, я виставляюся, Юрій Зайцев, а також у нас Сергій Корнів подає свої роботи для участі. Ми нічим не обмежувалися, вирішили просто показати для того, щоб жителі району і міста змогли доторкнутися до маленьких робіт вільного часу. Вільний час ми, фотохудожники, стараємося заповнити його таким чином. А на цьому у мене все. До зустрічі у понеділок!